Потяг «Київ-Ворохта» зіткнувся з автівкою поблизу селища Більшівці Галицького району Івано-Франківської області. Загинуло четверо людей – сім'я з двох батьків та дітей віком 10 і 16 років. Багатотонний потяг зіткнувся з автомобілем ВАЗ на залізничному переїзді та протягнув автівку колією понад 600 метрів. О 8 годині 25 хвилин на перегоні між містом Бурштин та містом Галич трапилася шляхотранспортна пригода за участю тепловоза та легкового автомобіля марки ВАЗ-2106. За попередньою інформацією, водій автомобілів ВАЗ-2106 не дотримався правил безпечного приїзду залізничної колії, і внаслідок чого допустив зіткнення із потягом. Виконувач обов'язків начальника Івано-Франківської дистанції колії Юрій Гуцуляк каже, що коли машиніст побачив автомобіль, то одразу почав гальмувати. Швидкість була 87 кілометрів на годину, і тому склав такий великий гамівний шлях, тому що великий гамівний шлях є встановлена світлофорна сигналізація, яка при наближенні поїзда включається червоне загрожене світло сигналізації, і тому просто водій не зреагував. На місці аварії працювали рятувальники. Роботи ускладнювалися тим, що легковий автомобіль знаходився частково під локомотивом. Тому більшу половину часу ми займалися тим, щоб дістати автомобіль з-під локомотива. Наразі правоохоронці проводять слідство.